Підтримання державного обвинувачення в суді, представництво інтересів громадянина або держави в суді, нагляд за додержанням законів у всіх сферах життєдіяльності. Такі головні функції прокуратури закріплені Конституцією України. Рік тому вступив у дію новий кримінально-процесуальний кодекс, який багато у чому змінив роботу прокурорів і навіть поширив їх повноваження. Уголовно-процесуальний кодекс став більш оперативним, більш гуманним. Уменьшилось количество арестов, стало реже применяться такая мера пресечения, как содержание под стражей. Шире стал применяться, введен такой институт судебных соглашений. Говорячи про наш регіон, Красноармійський міжрайонний прокурор підкреслив, що особливої уваги у нас потребують сфери діяльності, пов'язані з дотриманням бюджетного, земельного, паливно-енергетичного законодавства. Покликання прокуратури – боротись із корупційними явищами, пильно стежити за дотриманням законів про охорону та оплату праці. Відсутність у новому КПК такого поняття, як відправити справу на дорозслідування, також позитивно вплинуло на показники роботи. Поспособствує оперативності правосудия, соблюдению конституционных прав граждан, а также повышает ответственность процессуального руководителя и следователя, которых ошибки которых уже не справишь. Направление дела на дополнительное расследование. У Красноармійській міжрайонній прокуратурі сьогодні працює 16 оперативних працівників, які кожного дня стоять на варті букви закону. Серед них і Ольга Бойко, яка 17 років життя присвятила цій нелегкій та відповідальній праці. За цей час перед нею пройшли долі сотень людей. Прокурор должен быть целеустремленным, с обостренным чувством справедливости, естественно, заниматься саморазвитием, в достаточной степени знать и действующее законодательство, и все изменения, которые сейчас происходят, а в последнее время это очень часто, новый уголовный и процессуальный кодекс. И даже человек, проработав большой период времени, сейчас тоже вынужден вместе с молодыми больше вникать, изучать. Свій досвід вона передає молодим спеціалістам, таким, як і Катерина Руть. За півтора роки роботи молодий прокурор зробила для себе багато відкриттів, втілюючи у життя здобуті знання на практиці. У мене найскладніше – це робота з людьми, тому що сюди завжди приходять люди, яким потрібно в чомусь допомогти. Вони приходять зі своїми бідами, проблемами, сімейними неурядицями. Для мене, як для молодої дівчинки, це було складно, дійсно, психологічно преодолити бар'єр, коли ти сам ще конкретно не определився з чим-то, якісь проблеми маєш, а тобі вже потрібно вирішувати дорослі питання. Хоч і невеликий, але дійсно професійний колектив Красноармійської міжрайонної прокуратури зміг уникнути головного – порушень конституційних прав громадян. В преддверии профессионального праздника Дня работников прокуратуры хочу пожелать своим коллегам, членам своего коллектива и не только, пожелать мира, счастья, согласия, здоровья, благополучия им и их семьям. Відповідно до положень Конституції України, функції прокуратури відповідають передусім позиції формування правової держави. І співробітники Красноармійської прокуратури намагаються чітко слідувати саме в цьому напрямку.